Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації, разом з нами. Вітаємо вас. Добрий ранок. Пане Олеже, чи поліпшується ситуація в області? Так, погодні умови трішки покращилися. Десь після другої ночі сніг зупинився, що дало можливість збільшити робочої сили, робочої техніки на автошляхах, які сьогодні заблоковані з вчорашнього дня. У нас, так, для інформації скажу, що у нас сьогодні закрита дорога Одеса-Рені, Одеса-Кучерган, Одеса-Київ. Техніка працює. Хочу сказати, що дуже ускладна ситуація. Місцями сніг, брати якісь окремі відрізки дороги, місцями сніг більше 2 метрів. І до цього часу, на жаль, не всіх з київської траси, навіть там людей звільнили з сніжного полону, але всі сили і засоби зараз направлені, всіх служб, наголошую, всіх служб направлені для того, щоб звільнити людей на тих проблемних ділянках, які ми сьогодні маємо. Я думаю, що ближчим часом ситуація покращиться, погода дає нам зараз можливість працювати. Люди там всю ніч пробули в цій сніговій пасці, якщо ми говоримо про траси, опинившись у заметах, а в якому стані вони перебувають зараз, в ці хвилини, коли їх дістають звідти? Більш-менш нормальному стані, люди розуміють ту ситуацію, яку попали в негоду. Ми попереджали про те, що буде така негода, просили всіх залишатися вдома, але, на жаль, хтось прогнерував, хтось, маючи якісь питання особисті, виїхав, попав в цей полон. Люди ставляться з розумінням. Там, де добираємося, звичайно, надається і їжа, і тепла їжа, чай, надається вся необхідна допомога. В багатьох місцях, де така проблема була вночі, за допомогою наших служб, людей взагалі забирали з автобусів, які там залишалися в сніжному полоні, перевозили до ближчих населених пунктів, давали розміщення в школах, в можливих місцях, для того, щоб люди могли би не перебувати в транспортних засобах. На київській трасі декілька є ще машин, до яких пробиваємося, але з ними є постійний зв'язок. Більш-менш ситуація контрольована, стабільна. З двох боків до них йде техніка для того, щоб звільнити їх з полону. Є в тому проблема, що машини деякі заважають, в тому числі вантажні, заважають це робити, але ситуація контрольована. А яка ситуація з електропостачанням? Чи лишаються досі населені пункти без світла і тепла? Так, якщо брати на 6-ту ранку, у нас було близько 340 населених пунктів без світла, але зараз вже є можливість, вітер трішечки стих, і є можливість працювати всім службам. Тому сьогодні за останні 2 години вже 20 населених пунктів дали електроенергію, і далі працюємо, всі служби працюють. Цілодобово працюють в тих місцях, де добралися, де є можливість працювати, де є можливість підняти вишки свої для того, щоб негода не давала такої можливості, на жаль, вночі, але зараз працюємо, будемо відновлювати повністю все електропостачання. Є обриви на лініях більш потужних, і навіть вчора ЗМІ гуляла навіть вишку, яку металеву високу, яку також поламало. Відновлюємо, працюємо. Навіть були розриви лінії електропередач на молдовській території, також з ними на зв'язку для того, щоб вони відремонтували би і дали би можливість нам надати світло в ті місця і селища, де є проблема. Школи області на дистанційці. Так, діти залишаються вдома. Як надовго? Не половина області. Вчора підписав розпорядження щодо забезпечити повністю сьогоднішній день всі діти на дистанційні навчання для того, щоб не давати можливість. Ну, негода сьогодні, навіть добратися до деяких шкіл дуже важко. І це не тільки в області, це і в місті стосується, тому що багато поривів електропередач, транспорту комунального, також є пориви і в місті Одесі, і багато такого в населених пунктах Одеської області. Тому
Я думаю, ну, вчора було прийнято рішення, щоб сьогодні всі школи перейшли на онлайн для того, щоб убезпечити дітей від будь-яких проблем і негод. Так, ну а враховуючи от таку небезпечну ситуацію на вулиці з обірваними дротами, ми закликаємо до пильності батьків, щоб не залишали дітей без нагляду. Дякуємо вам, пане Олеже, за інформацію оперативну по Одесі, Одеській області. Олег Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації, був з нами наживо.